Я давно собі задумала зробити такі, ну, серію стрімів під назвою «Небезпека без кордонів», і зараз буде дуже про без кордонів, про те, як ця небезпека нас чатує, ну, реально просто з іншого боку землі. Десь кілька там днів тому мій товариш, колега, спитав мене, що це за фігня гуляє про шаманів Перу. Що це таке, як до того ставитися? Це фейк чи не фейк? Ну, навіть в таких солідних виданнях, як НВ, з'явилося повідомлення от такого змісту: перуанські шамани очистили портрет Зеленського і зробили невтішне передбачення відео. Відео я не буду вам показувати. Якщо раптом вам хочеться подивитися відео про шамана в Перу і Зеленського, наберіть це в Гуглі, ви побачите купу відео на купі всяких джерел. Не тільки на НВ, це було і на сьогодні. Шамани в Перу провели обряд для Зеленського, Путіна і Байдена. Відео. Там, звісно, немає ні Зеленського, ні Путіна, ні Байдена, там є їхні фотографії. А, ну і звісно, ну як же ж без ТСН могла обійтися така ж фантастична новина? Вона взагалі сама ця новина трапилася 29 грудня перед Новим роком, цей самий шаманський ритуал. Ну, вона до деяких, значить, медіа вона дійшла набагато пізніше. І от, наприклад, значить, ця новина, звісно, і на ТСН. Що цікаво, що ТСН, на відміну від більшості інших україно- та російськомовних джерел, написали таке чудовий дисклеймер, від чого саме очищують світлини політиків, не уточнюють. Тому що в інших джерелах було купа всяких фантастичних, значить, здогадок або додаток, від чого саме там, значить, роблять ті самі шамани. І оскільки мій товариш, він був впевнений, що це якийсь фейк. А я, ну, мабуть, я щось пам'ятала такого типу. Я полізла, значить, дивитися про цих шаманів Перу. Ну, тут я згадала, що я знаю іспанську мову, що мені дуже допомогло. І, ну, мабуть, я пам'ятала щось таке. Дивіться, це попередні новини ТСН про шаманів Перу, тому що вони робили і передбачення на 21-й рік. Чи є у новому році пандемія коронавірусу? Зразу можу сказати, що вони передбачали, що рік буде кращим. А також, значить, вони пророкували 2020 рік мирним. Ну, можете згадати, що було в 2020 році, чи було на усіх континентах причому. А що цікаво, що ці шамани, як я виявила, вони інколи вгадують щось. Ну, якщо багато щось шаманів, то завжди щось вгадаєш. І вони, наприклад, передбачили, що Трамп не буде наступним президентом, що само по собі цікаво. Дивіться, значить, я знайшла цю новину на купі сайтів, CNN, от це, наприклад, MSN. Але що дуже цікаво, що воно йде тільки на російську версію MSN. Всі спроби переключити мову виходять на RU.RU. І тут цікаво, значить, уточнення, причому ці шамани попали в стиль житті, і пишеться, що вони щось п'ють щось з галюциногенним ефектом. Ну, я думаю, що якщо пити з галюциногенним ефектом щось, то, ну, можна на шампані багато. Франс 24. Тут дуже якісні фоточки вони поставили для того, щоб ви знали, що шаманили ті. Я їх показую, щоб ви знали, що вони шаманили не тільки на Зеленського, Путіна і Байдена, а також на місцевих якихось політиків. Вони виставляли такі фотки, і що це, значить, з ними там робили. Значить, вони їх окучували димом. Вони це роблять уже багато років. І ще у них така тема є, це футбольні команди на результати футбольних команд на, значить, або на що вийдуть, значить, в якісь там фінали чемпіонату світу, мундіалі та чемпіонат світу. От як це приблизно виглядало. І я знайшла дуже легко найбільш таку відому і найбільш широка
поширено іспаномовну агенцію, така як, ну, наприклад, ми знаємо Associated Press, а це агенція EFE, яка частково ще й фінансується іспанським урядом. І от на ній я почала шукати цих шаманів Перу. Виявилося, що їх багато, і їх дуже багато на їхньому інтернет-каналі. І от що там можна знайти, це безумно цікаво, значить, ролик, який висока кухня і шаманізм Перу у, як це сказати, у стоп Кремля. Виявилося, що в 2018 році один із цих шаманів, у нього навіть є ім'я, який фігурує во всіх цих шаманізмах, в тому числі, значить, з окучуванням портрета Зеленського, з'їздив в Москву і представив там, значить, їхні ритуали. Бо тут він розказує про те, як він, значить, це все представляв. Ну і пізніше, що трапилося, от дивіться, значить, це сайт газети «Вечірня Москва», і він став їздити туди. Це вже пізніше, значить, він став їздити в Москву, і всі ці поїздки дали йому в тому числі нових клієнтів, що написано в цій заметці. Цікаво? Цікаво. Тепер ми залазимо на український, вроді би, сайт «Апостроф» і знаходимо, що історик Валерій Соловей, якого я дуже часто бачу, значить, що його тягають, по-моєму, російський історик, розповів цікаву річ. Свого часу Віктор Медведчук привозив до президента Росії Володимира Путіна шаманів з Авазонії, які передбачали, що він стане президентом країни. Ну, я майже впевнена, що саме цих шаманів з Амазонії він і привозив. Що ще можна знайти на цьому сайті «Апостроф»? Це єдиний сайт, який, коли написав про те, що Зеленський потрапив у гарну кампанію, у Перу шамани провели містичний обряд з портретами Байдена і Путіна. Мені цікаво, хто із них гарна кампанія, Байден, Путін чи шамани. І от тут на цьому сайті написано, вперше в Перу місцеві шамани провели традиційний містичний ритуал, в якому вперше використали портрет глави України Зеленського. Ніхто більше оце вперше не знайшов і не підкреслив. Тому що для всіх інших це, ну, проходяща новина, якою треба просто забити стрічку новин. Ну, я не знаю, я би звернула увагу на цей «Апостроф», щоби... Чому вони вперше, чому вони згадують про цих самих шаманів, які пророчили, значить, президентство України Медведчуку. Але сам факт наявності, тепер реконструкція. Що я думаю про от этого вот шамана, который, значить, і його, всю його компанію, які чого-то там, значить, шаманять на яких портрети політиків. Я думаю, що їм просто бабляють, їм просто платять за те, що вони там конкретні речі озвучують. Путін уже третій рік там у них, значить, в цих передноворічних шаманствах фігурує на сайті є і на особливо на їхньому інтернет-каналі. Якщо ви наберете слово «шамани», то ви легко знайдете всі ці ролики з цими шаманами, які в тому числі щось там, значить, бажали зборні по футболу Росії. Ну, от це дуже треба шаманам в Перу. Тобто це бізнес. Я навіть знайшла такі цікаві статті, в яких наукові, в яких пишеться про те, що це, так сказати, постколоніальна спадщина, от этот вот бізнес на обрядових речах, і що, в принципі, багато хто із перуанців цим, значить, обурюється. Ну, обурюється, не обурюється, у них такий бізнес. От вони такі шамани Перу. Якщо ви хочете отак от швидко знаходити подібні зв'язки між шаманами Перу, Медведчуком і Путіним, і тим, як цей шаман приїжджав в Москву, це просто це, я вибрала цю фотку, в якому є навіть є, значить, просто російська мова, він на фоні якоїсь фігні там з російськомовними буквами.
Це, власне, там і кажеться, що він приїхав в Москву і там рекламує перуанську кухню і перуанські, значить, їхні шаманські традиції. Якщо ви хочете, це знаходите швидко. Якщо ви хочете відрізняти реально важливі новини і всяку фігню, якою не треба перейматися, то я дуже запрошую, у нас зараз відкритий запит школи інформаційної безпеки для груп самодопомоги під час інфодемії. Інфодемія – це коли дуже багато інформації, в тому числі от такої фігні, про яку я розповіла, то от буде лінк під цим відео. Записуйтеся, ми будемо раді вас бачити.